Війна війною, а обід за розкладом. Наша знімальна група вирішила зазирнути за високий паркан військової частини Національної гвардії України і подивитись, чим годують, а також чи вистачає солдатам і офіцерам їжі. Серед військових ходять чутки, що бійців Національної гвардії України годують краще, аніж інші війська. А в миколаївських нацгвардійців взагалі мало не персональний підхід до кожного солдата. Поставки продуктів здійснюються за рахунок постачальника або децентралізовано. Тобто нам виділяються кошти, і ми здійснюємо закупку місцевих постачальників. На даний час зовсім жодних проблем немає. Всі продукти, весь асортимент продуктів в наявності, м'ясо різного, м'ясо ялочина, м'ясо свинина, м'ясо птиці, тобто, проблем немає. Звісно, правильно збалансоване харчування та наявність в раціоні всіх необхідних для організму вітамінів корисне не тільки для військових, а й для кожної людини. Також чималу роль відіграє і безпечність харчових продуктів. Вся пища проходит прежде всего медицинский контроль. Мы смотрим, следим за контролем качества пищи. Вот, пища в достаточном количестве, то есть все на столах у бойцов, это можно увидеть, все есть. Бойцы, как правило, прибавляют в весе. Вот. Ну, в принципе, нормально, питаются неплохо, аппетит у бойцов хороший, работают, едят, все как положено, учатся. На відміну від звичного для всіх пострадянського підходу до харчування в військових частинах, а саме, так би мовити, їж, що дали, в даному випадку бійці самі обирають страви, що будуть їсти. Бойцы могут выбирать из двух блюд одно. Сегодня у нас гороховый суп, борщ. Вторые блюда тоже, да, каша ячневая, каша кукурузная, мясо тушеное, мясо запеченное. Але найсуровішими суддями щодо нововведень на армійській кухні, звісно, є самі військові. З питанням, ну, наскільки я слышав, що в Миколаєві, от по всій Україні, якщо брати Нацгвардію, то в Миколаєві найкраще. Тобто, постійно все свіже, постійно вкусно, повара стараються. Питання отлично, якщо потрібно, там повара добавки там дадуть. Все устраює, все добре. Як для армії, я чекав, ну, що буде як би хуже, ну, ні, добре. Як заявив раніше міністр оборони України Степан Полторак, норми харчування українських військових доведені до загальноєвропейських. А хто може боронити Україну краще, аніж нагодовані солдати? Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.